Ямишев. Він не один на половині поля суперника. Є там ще і Дудік, падіння Мемишева, і проти нього так зіграв Шахов. Дивимося, біг дуже стрімко, просувався до воріт суперника зараз Мемишев, і Шахов такі хвилини називаються тактичними, так? Не дозволив Мемишеву поближче підбігти до власних воріт, тому і фол цілком виправданий. І, зрештою, цілком заслужена жовта картка. Сергій Кравченко розбігається, все ж таки віддає навіс, удар, і рахунок стає 3-2. Воробевшик забуває. Я хотів сказати дубль Жуніча. Ось так сьогодні у нас два голи центральних захисників Волині. Ну що ж, цікаво, і заводиться місцева публіка. Дуже сильно вона радіє голу Волині. 3-2, це вже дуже-дуже цікаво. Воробевшик та Жунич відзначилися сьогодні. Ви знаєте, так якось задом потилицею, схоже, забував гол. Воробевшик, навіть не дивлячись, куди пробиває. Так, потилицею. Ми вже бачили, так, час початку нашої трансляції, під час нашого прев'ю, що спиною забував Шарпар.